Днями у Хусті відбувся прийом громадян у керівника міста. Серед звернень були і прохання про матеріальну допомогу у зв'язку із захворюваннями та потребою коштів на лікування. У нас діти змокли сідозом, і двоє дітей у нас в дуже тяжкому стані. Нам треба якесь і допомогу, і надбавку на допомогу грошову на лікування. У нас цього року по мінімуму. Да, нам зазнали виділили 14 тисяч на дітей на 7 дітей з муковістю. Так. Ото за рік практично ніч. Прийшли до міського голови і мешканці громади, які просили керівництво мерії звернути увагу на перипетії між вчителями у одній із місцевих шкіл. Поки я не написала заяву в прокуратуру, не позвонила в департамент освіти в Ужгород, ці години вона мені не повертала. Година повернула, все нормально, я пропрацювала 10 годин мала. А знаєте, як повернула? У нас була Кристина Юрівна Орос, вона забрала в неї 2 години фізики, довантажила Тетяну Іванівну, а Тетяна Іванівна і так от тих людей не забрала. Що не забрала? Цього року в мене аналогічна ситуація. Питання стосовно фінансової допомоги людям із важкими недугами розглянуть і на сесії по півріччю. В окремих зверненнях йшлося про покращення житлових умов і питання виділення земельних ділянок. Дивіться, а ви готові йти, бо ми тут ми будемо зносити на Бараболі тот берег, десь ми вчинили дорогу, і там ми виділили 35 ділянок по 300. Ну це є документ на землю, це може буде світло підключити, воду підключити. На дітей, на внуку, ну ви вже мало старші, ви ще молоді, файні жони, але ви вже мало старші, обособес платив доплату на ці всі питання і так далі. Бо на польову ми вам не дамо, бо там у нас нема земельних ділянок. Ні, ми хочемо на берег. На берегові, туди на Бараболі. Угу. З проханням розібратися у ситуації звернувся і чоловік, який з незрозумілих йому причин втратив певну частину своїх земель. Я ото купив у 73-му році. Я коштів платив, страховою платив більше 40 років, а тепер у мене 9 сотень, учинилося 6 сотень. Коротше, там, де я хтось строюся, та я жив у Нярічі, Нярічка вже не моя. Фундамент ся став, бо то з вальків було, то я розобрав. А фундамент ся став, а то вже мені вблизу, то вже не моя. Ну а на що ви межі підписали? Ви підписали в те, що ви все погодили. Так що нам рисувати? Так або чоловік міряв так, я бачив, бо двоє були. Бо ви мали дивитися, що ви підписуєте. Розумієте, що ви могли зробити? Ви могли підписати погодження, що ви в тося погоджуєте, і тепер був то скасувати. Треба буде в судовому порядку лише скасувати. Ну так треба давно. Ну зараз ми це розберемо. Міський голова наприкінці прийому громадян наголосив, що всі звернення мають бути розглянуті якнайшвидше. І допомогти у вирішенні питань мешканцям громади планують у найкоротші терміни.